Доброго вечора, глядачам п'ятого. Це час підсумки дня. Традиційно о 19:50 ми намагаємось оцінити ключові події дня сьогоднішнього. Щоправда, сьогодні в нашому ефірі сфокусуємось на тому, що у відкритому доступі з'явився проєкт головного фінансового документу на наступний рік, бюджету 2016. Власне, цей документ вже було передано керівникам парламентських фракцій, відповідно, і депутати певним чином змогли з ним ознайомитись. Фахівці аналізують той проект бюджету, який запропонований урядом, і прогнозують, що все буде дуже непросто в той момент, коли він буде ухвалюватись безпосередньо в сесійній залі. Спробуємо оцінити, що маємо, і оцінити, наскільки швидко ми отримаємо бюджет 2016. Традиційно під ялинку. Проект державного бюджету на 2016 рік Міністерство фінансів України публікує на своєму сайті в останній осінній вечір. Документ складається лише із 16 сторінок і містить ключові макроекономічні показники, оновлені прожиткові мінімуми та прогноз середньорічного курсу валюти в 24 гривні 10 копійок за долар. Так, доходи держбюджету на наступний рік заплановані на рівні 598 мільярдів гривень. Видатки – майже 674 мільярдів. Граничний обсяг дефіциту – 83,5 мільярдів. Граничний обсяг державного боргу на 31 грудня 2016-го запланований в сумі 1,5 трильйони гривень. Передбачається також підвищення соцстандартів. Прожитковий мінімум на одну особу із 1 січня має становити 1330 гривень, із 1 травня – 1399 гривень, із 1 грудня – 1496 гривень. Мінімальна зарплата протягом року збільшиться із 1378 до 1550 гривень. Головний фінансовий документ держави має бути ухвалений на основі ще не прийнятого і податкової реформи, текст якої в редакції Мінфіну оприлюднили разом із проектом бюджету. Уряд планує розглянути їх вже 2 грудня. Згідно з бюджетним кодексом, після внесення кошторису на розгляд Кабміну, останній до його схвалення подає РНБО, пов'язані із обороною статті. Далі приймає проект бюджету і подає його Верховній Раді та Президенту. І все це до 15 вересня. Надання парламентарям законопроєктів напередодні крайніх термінів їх ухвалення стало традицією, котра неабияк обурює народних обранців. Не голосувати за подані під ялинку бюджет і податкову реформу погрожують навіть депутати від блоку Петра Порошенка. Наші гості готові поставити крапки над «і», а можливо поставити три крапки, так чи інакше. До дискусії вже готові. Павло Кухта, експерт реанімаційного пакету реформ. Доброго вечора. Володимир Лановий, віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки в 92-му році. Доброго вечора вам. З цього боку у нас парламентське крило. Андрій Журжій, народний депутат від «Самопомочі» і перший заступник голови комітету парламентського з податкової та митної політики. Доброго вечора вам. Оксана Продан, блок Петра Порошенка, член комітету з питань податкової та митної політики. Доброго вам. І Геннадій Кривошея, народний депутат від «Народного фронту», член парламентського комітету промислової політики та підприємництва. Доброго вечора. Також сподіваємось, що найближчим часом до нас приєднається Юрій Левченко, народний депутат позафракційний Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Він якраз є членом парламентського комітету з питань бюджету. Давайте так, я, напевно, до цього крила в першу чергу звернуся. От з яким питанням? Вчора уряд передав керівникам фракцій проєкт бюджету, а керівники фракції, відповідно, ознайомили з ним фракції. Яка реакція? Хто почне? Пані Оксана, почніть. Ну, по-перше, радість від того, що ми цей проєкт побачили не 25 числа, а все-таки ще офіційно в листопаді. Але і не 15 вересня, як це мало бути. Ну, 15 вересня щось було, просто ми його не бачили. Але насправді і проект бюджету, він потребує ще досить багатьох дискусій, тому що є великі зрізи стосовно витрат, і ще, я абсолютно переконана, будуть дискусії, тому що зменшувати витрати всі вважають за необхідне. Питання в тому, в якій галузі і в якому напрямку, в якій сфері це треба робити і як це треба робити. Це одна частина. Є інша частина, навіть з першого погляду на проект, знову ж там залишаються, як для мене, речі, які не повинні там бути в бюджеті. Це можливості для Кабінету міністрів самостійно розподіляти ті чи інші гарантії від уряду, ті чи інші витрати, які насправді повинні бути закладені в витратній частині бюджету і затверджені Верховною Радою. Фракція, взагалі, фракція блоку Петра Порошенка. Чи праві ті, хто кажуть, що частина фракції не готова голосувати, ну, взагалі, з огляду на те, яким авралом все це робиться? Ну, знову ж таки, буду розділяти податкові і бюджетні кодекси. Бюджетний кодекс ми маємо можливість прийняти і по-правильному було б його прийняти, якщо ми знайдемо консенсус між доходною і витратною частиною.
по податковому кодексу, особисто моя позиція, тому що ще фракція не збиралася і не обговорювала офіційно, ми ще не приймали рішення, але я абсолютно переконана, що, зважаючи на той досвід, який вже в нас є, по так званій податковій реформі від уряду Яценюка минулорічній, то приймати зміни до податкового кодексу потрібно згідно з податковим кодексом до 1 липня. І сьогодні приймати бюджет на базі старої податкової системи для того, щоб бізнес в цій країні ще залишився. Але, наскільки я розумію, цей бюджет сформований якраз за податковою реформою вже оновленою, ще не ухваленою, запропонованою Мінфіном. То як виходити з цього? Якщо ми сьогодні маємо готовий проект бюджету, і сьогодні проводяться консультації і узгодження в частині ставок, в частині навіть видів податків між Мінфіном і депутатським корпусом, то це говорить про те, що величезні люфти закладені і в бюджет, і в розрахунки різних частин. І крім того, ми маємо проект, який був на 15 вересня, який Кабмін все-таки щось вносив, і він був однозначно на старій податковій базі. Тому ми маємо ще місяць попереду, коли Кабмін повинен доопрацювати бюджет, я абсолютно переконана, на старій податковій базі, для того, щоб наступний рік у нас був, по-перше, для бізнесу, для відновлення і росту, а по-друге, для підготовки реально справжньої і дійсно ліберальної податкової реформи. Крім того, я хочу нагадати, в парламенті є зареєстрований депутатський законопроект, який по всім нормам регламенту Верховної Ради повинен бути першим при розгляді, ну тому що кабмінівський – це вже альтернативний до нього. Ми про це ще теж поговоримо і про різницю між ними. Зокрема, пане Геннадію, позиція фракції і реакція фракції на запропонований проект бюджету. Дякую, доброго вечора ще раз. Ну, по-перше, я хотів би звернути увагу, і мені, в принципі, приємно, що Кабмін на цьому акцентує увагу, це на тому, що ми повинні, якщо ми говоримо про податковий якраз кодекс і про податки, ми повинні звернути увагу на те, що олігархи, великі бізнес-структури, які раніше ухилялися від сплати якихось окремих податків, вони повинні дійсно сплачувати податки, які повинні сплачувати, і цим збільшувати надходження до бюджету. Але разом з тим уряд акцентує увагу на тому, що ми повинні полегшувати податкове навантаження на саме простий оцей малий бізнес, який у нас може бути. Може бути. Ну, це основна позиція, яку зараз говорив уряд. А от те по факту, що зараз там буде і те, що є, оце якраз буде стояти наше основне завдання вже в парламенті, потім на цьому закцентувати увагу. Тому що я як представник комітету з питань промислової політики відповідаю в першу чергу за питання, які стосуються підприємництва, ну, то ми можемо бачити по факту, що є. А це взаємопов'язані речі і в перспективі з тими бюджетами, які потім будуть прийняті на місцях, і як вони будуть проходити, взагалі, як будуть прийняти в перспективі, тому що це стосується місцевого самоврядування, це стосується і питань в перспективі, і децентралізації. Бюджетної, дуже багато. Точно саме так. Дуже багато взаємопов'язаних речей, які потрібно буде досить сильно врегулювати. І тут ці два, податковий кодекс, бюджет, вони мають дійсно йти нога в ногу, щоб не вийшло так, що ми там змінюємо якісь, чи хочемо додати якихось там, чи скоротити десь якесь податкове навантаження, при цьому не будемо розуміти, яким чином ми будемо там фінансувати армію, чи ще якісь інші там статті витрат. Фронт робіт поки що виглядає дуже масштабно. Якщо чесно, от виходячи з вашої оцінки, пане Андрію, Самопоміч як реагує? На жаль, нам не вдалося зробити висновки з досвіду минулого року прийняття бюджету, змін до податкового кодексу. Фактично, ми пропонували свого часу уряду внести пропозиції по податковому кодексу в рамках існуючого законодавства до середини літа. Нам вчора роздали зміни до податкового кодексу, роздали бюджет. Ми маємо говорити про те, що бюджет – це фактично там, здається, 6 сторінок, тобто основні частини, додатки. 16. Всього 16 сторінок. Основна частина, сторінок. Додатки не були роздані. Де основні цифри на сьогоднішній день, ми їх ще не бачили як такі. Що радує, можливо, напевно, в бюджеті і в тих змінах, які пропонуються, це те, що все-таки пропонуються певні серйозні зміни в частині видатків. І уряд готовий йти на те, щоб скорочувати видатки. Поки що заанонсованих там 17-70 мільярдів, здається. Але не зрозуміло, звідки ці видатки будуть урізатись. Ми певні речі розуміємо, що це все-таки верифікація соціальних виплат, пенсійних виплат в першу чергу. Тому що за різними оцінками в нас в пенсійній системі десь 20-30% мертвих душ. Тобто люди, які отримують пенсію, але яких не існує. І тому ця частина є досить важливою і може дати нам досить серйозні результати. Наскільки мені відомо, більшість міністерств отримали пропозицію скоротити видатки вдвічі. Що їм не досить... Всі чи крім Міноборони? Крім Міноборони. По Міноборони, взагалі, по витратам на оборону, там плюс 10 мільярдів, наскільки я пам'ятаю. Стосовно змін в податковий кодекс,
Є про що дискутувати, скажімо, я погоджуюсь з колегами, що є зареєстрований проєкт комітету, є ряд законодавчих ініціатив зареєстрованими групами депутатів, в тому числі ряд законодавчих ініціатив зареєстровані нами з Оксаною Продан. Вчора, сьогодні проходили зустрічі в уряді, де ми намагалися знайти спільні позиції. На наш погляд, ми маємо все-таки вести дискусію і намагатися зробити кардинальні речі, які можна зробити саме сьогодні, для того, щоб змінити систему. Це реформа фіскальної служби в цілому і взагалі трошки інший підхід до оподаткування. Тому що ми, коли говоримо про податкову реформу, ми маємо виходити з двох, на мій погляд, ключових речей. Перша – це, за оцінками Мінекономіки, близько 67% економіки України знаходиться в тіні. Угу. Тому, пропонуючи ті чи інші рішення, в тому числі міжнародний досвід, ми маємо враховувати цю особливість. І друга – це тотальна недовіра бізнесу до дій влади. От ті рішення, які ми пропонуємо, ми маємо враховувати ці два критерії. Ну, наскільки я розумію, два варіанти альтернативні пропонованого податкового кодексу якраз і спрямовані на те, щоб вивести ну, хоча б щось з тіні, але от в різний спосіб і кожен з різними з них, ризиками. Кожен з них має як добрі пропозиції, так і не дуже добрі. Завдання депутатів – спробувати знайти на сьогоднішній день консенсус між ними. Якщо це вдасться, я думаю, це буде успіх. Якщо це не вдасться, тоді ми дійсно маємо формувати бюджет на існуючій податковій базі і йти далі. Слово експерта. Пане Володимире, почніть. Як, ну, з того, що є у відкритому доступі. От побачили цифри. Ну, 16 сторінок бюджету без якої-небудь деталізації. Є дуже серйозні претензії з точки зору процесу, з точки зору пошуку і найкращих результатів. Перше, це має бути обговорений оборонний бюджет держави. Не просто там міністерству дали, а воно 40 чи 80 мільярдів. Ніхто до кінця не знає, скільки мільярдів надійшло в міністерство, ну, скажімо, в 2015 році. На що було витрачено, правильно чи ні? Є різні там підозри і звинувачення і так далі. В нормальних країнах це обговорюється в компетентному колі, в самому парламенті, як самостійний документ. І він приймається окремо, тому що, знаєте, пушки або масло. Якщо ми витрачаємо на озброєння, то тоді все інше страждає. Це один момент. Дуже серйозний момент, що досі не обговорюється пенсійний фонд поруч з бюджетом. Тому що деякі експерти по розрахунках показують, що буде дефіцит не 60 мільярдів. 125 мільярдів. Ну, от, це 125... те, про що говорить сам пенсійний фонд. Ну, зокрема, дефіцит у 2016 році, це заява сьогоднішнього першого заступника голови фонду Миколи Шамбера, 125 мільярдів прогнозується дефіцит у пенсійного фонду. А є такий розрахунок, що якщо буде податкова основа, яку пропонує Мінфін, тобто по 20% всі податки, нібито це якась революція, то 174 мільярди буде дефіцит, там всього, скажімо, потреба 400 мільярдів, 174, там більше третини, це нестача коштів, і ніхто не переживає. Значить, вигідно просто проштовхнути певний документ, певні цифри. Ну, так воно виглядає, в всякому разі. Третє, ну, це така економічна проблема. Не можна просто так приймати бюджет чи не приймати бюджет, адже це перший і єдиний фактично момент вимоги до уряду, а що він в наступному році зробить? Якою буде динаміка? Там ціни, курси, робочі місця, обсяги виробництва, правильно? І тому подібне. Закордонні зобов'язання, чи будуть зараз, чи ні. От поки це що... навряд чи хтось може чітко прогнозувати. Надто швидко все змінюється. Ні, тут момент такий, що бюджет має забезпечувати ті механізми, які сприяють нашому розвитку, які сприяють гуманітарному розвитку, медичній основі, економічній, підприємництву, інноваціям, правильно чи ні? Якщо там не закладено, і, тобто це єдині такі механізми, економіка, чи буде щось в економіці, якщо на цей рік, на 15 рік, обіцяли 4% падіння, а є там 15-16%, ну, значить, якісь механізми не працюють або неправильно працюють. Угу. От поки що... Отака оцінка з деяких сторін цього процесу поки що є незадовільною. Хотілося б, щоб уряд зрозумів, що без обговорення через депутатів з суспільством
бюджет не потрібен. Це все попереду, я так розумію, тому що почнеться все буквально з наступного тижня, коли все це буде обговорюватись безпосередньо в сесійній залі. До нас приєднується ще один наш сьогоднішній гість, Юрій Левченко, народний депутат позафракційний Всеукраїнське об'єднання «Свобода», член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Юрію, вітаю. Добре. Давайте перш ніж ми почуємо ще експерта реанімаційного пакету реформ, знову ж таки позиція парламентаря. Тут всі вже висловились, тепер слово вам. Ви теж побачили проєкт бюджету, побачили проєкт податкової реформи. Оцінка, реакція. Чекайте, а де я побачив проєкт бюджету? Проєкт бюджету на сайті Верховної Ради поки що немає його. Мінфін, принаймні, вивісив на своїй сторінці. А сайт Мінфіну не є якийсь офіційним органом того бюджету країни, який має потім бути в Верховній Раді. Це офіційний ресурс міністерства. Ні, дивіться, справа в тому, що документ, законопроект, за який буде або не буде голосувати Верховна Рада, реєструється в Верховній Раді і вивішується на сайті Верховної Ради, а не вивішується на сайті Мінфіну. Тому що Мінфін, зокрема, вивішував проєкт бюджету ще, коли він його в вересні закинув на півдня, нібито Верховну Раду, потім забрав, він теж вивісив його на сайті. Але це нічого не значить. Тому що, як ми бачили приклад минулого року, коли показувався вже бюджет, один раз він висів на сайті Мінфіну, а потім той кінцевий, який з'явився, був абсолютно кардинально інший. Тобто не візьметесь оцінювати. Тому насправді поки не з'явиться офіційний документ, який буде зареєстрований в українському парламенті, в Верховній Раді України, так, який буде показаний бюджетному комітету, насправді оцінювати будь-що, ну, немає що оцінювати, бо це насправді є просто бутафорія. Я абсолютно переконаний, що кінцевий варіант буде кардинально відрізнятися від того, що сьогодні Мінфін так для публіки опублікував на своєму сайті. Така сама ситуація по проєкту податкової реформи, так? Так само поки що нічого зареєстровано в Верховній Раді немає, так? Сторінок. Ще раз? 698 сторінок. А яка різниця, скільки сторінок? Ну, то об'єм. Ну, чекайте, а це якось... Це обсяг інформації кількість, стартової. Да? Чекайте, кількість сторінок ускладнює процес реєстрації в Верховній Раді, чи що? Ні, ускладнює процес один раз ознайомитись, а потім ще раз ознайомитись, ну, а потім ще ні, раз, а потім дивіться, забути, дивіться, треба ознайомитись з офіційними документами, а не з якимись пісюльками, де хтось там щось висить. Я можу теж у себе на Фейсбуці виставити якийсь проєкт. Ну, от, вже зрівняли і що? Фейсбук ні, і сайт Мінфіну. Тому що ще раз, в контексті законодавства різницю між Фейсбуком і сайтом Мінфіну немає. Тому що на Мінфін приймає податкову реформу. І не Верховна Рада, і не Мінфін приймає бюджет, а Верховна Рада приймає податкову реформу і бюджет, власне кажучи. Розумієте? Внутрішнім документом Кабінету міністрів. Так, це завтра проблема. Вони розглянуть на Кабінеті міністрів, а ні, ми можемо просто оцінювати ні, внутрішній документ. Так от правильно, тому в тому й проблема, що згідно бюджетного кодексу, так, цей внутрішній документ давним-давно мав би бути не внутрішнім документом, а публічним документом, ще починаючи з вересня цього року. Да, ми це вже встигли а він до сих пір внутрішній документ. Ну, тому ми бачимо очевидні порушення бюджетного кодексу. Я, чесно кажучи, підозрюю, що все це рухається до тої самої ситуації, як була рік тому, коли за тиждень до Нового року знов-таки прийде Арсеній Петрович. Хоча я сподіваюся, що це вже буде не Арсеній Петрович, але навіть якщо це буде новий прем'єр-міністр, різниці між ними немає. Якщо прийде якийсь новий чиновник і скаже, що давайте бігом приймайте, нічого не видно, нічого не знаємо, але якщо ви зараз не приймете, МВФ нам не дасть черговий транш, і Україна розвалиться. І це буде повторення, власне кажучи, ситуації минулорічної. Почули ваш прогноз. І тепер має слово пане Павло. Ну, от ви, напевно, все ж таки базуєтесь на тих цифрах, на тому, на тих принципах, які викладені в, ну, принаймні, в відомій наразі частині і проєкту бюджету, і податкової реформи. Оцінка. Ну, я б дійсно ставився до цього як більше до внутрішнього документу Кабінету міністрів. Дійсно, все ще може змінитися. На жаль, українська політика дуже хаотична, і в ній постійно змінюється все. Тому це може бути також переграно. Але я б зосередився на наступному. По-перше, ми маємо певні комунікації Мінфіну. Тобто ми знаємо, що Мінфін хоче. Так, вони вже повідомили нам це устами пані Яресько, яка там публікувала певні колонки і таке інше. Тобто, в принципі, їхній план, наскільки це зрозуміло, це певне скорочення державних видатків, неефективної їх частини, що дуже потрібно, пані Оксана, на цьому зосередити. Ми ніколи не знижимо податкове навантаження на бізнес, ми ніколи не зменшимо частку держави в економіку, її тиск на економіку країни, не знижуючи видатків. Це неможливо. Тобто вони нарешті до цього прийшли. Це дуже добре. В принципі, це планується, наскільки зрозуміло, поєднати з певними структурними реформами, які були накопичені у різних сферах. Можливо, це буде охорона здоров'я, так, там, де реформа не відбувається вже рік, можливо, наукова нарешті щось. Сфера, навколо чого наукова вже сфера, теж почалось. До речі, там вже є певні пропозиції у цьому документі бюджетному. Можливо, освіта. Там є верифікація, найголовніше те, що сказав пан Журжій, верифікація отримувачів соціальних пільг, соціальних виплат, пенсій. Так, чиста корупція у найбільшій сфері соціальної
видатків. Тобто те, що ні коштує нічого, ніяк не впливає на соціальні стандарти, це чисті витрати. Хтось краде гроші, величезні гроші. Це все ми маємо зачистити, це той ресурс, який ми маємо використати. Якщо все це буде реалізовано, це буде дійсно реформістський бюджет. Ну, тут немає питань. А в чому ви бачите його реформість, окрім видатків? Якщо ці речі, які були проговорені, будуть реалізовані, це будуть дійсно реформи. Чи будуть вони реалізовані? Ну, поки що дійсно важко сказати. Тобто це процес на початку. Я б сказав, що ми знаходимося у початку цього процесу. Це буде дуже хаотичний, дуже важкий місяць. Хочеться сподіватися, що ми все-таки закінчимо його дійсно і проведемо ці реформи. Чи це вдасться? Ну, подивимось. Податкова реформа, про яку почав говорити, зокрема, пан Андрій, ну, і ми взагалі до цього почали говорити, що справді є два законопроекти. Першим був комітету, альтернативним є уряду, але за основу проєкту бюджету, я так розумію, взяли урядовий чомусь. Хтось може пояснити пересічному глядачу, в чому принципова відмінність обох пропонованих податкових кодексів і, ну, що, чого їм чекати громадянам? Пані Оксана, можна я спробую? В мене, звичайно, суб'єктивне відношення до проєкту, який ми отримали і бачимо сьогодні з Міністерства фінансів, тому що насправді є там зниження оподаткування, я не бачу. І те, що можна назвати збільшенням податкової пільги вдвічі і відносити це до великого зниження оподаткування, неможливо, але ПДВ росте 20% по всьому, навіть по лікам. ЄСВ відверто, воно буде формально теж рости 20 плюс 20, а ми маємо сьогодні з 1 січня реформу Журжія, там іде нижча ставка, ніж пропонує сьогодні Мінфін. Спрощена система оподаткування, вона, в принципі, і в одному, і в іншому проєкті звужується, але в проєкті Кабміну вводяться касові апарати буквально з 1 січня 2016 року для деяких категорій платників податку. Фіксований сільськогосподарський податок звужується. Тобто все, що є в проєкті Мінфіну, воно абсолютно не відповідає тому, що Мінфін декларує, коли презентує свій проєкт, про що говорив Геннадій. Що є в депутатському законопроєкті? Там є питання перерозподілу податку на прибуток, який є дискутивним, але це щось нове, чого в Україні не було і про що треба говорити. Але це однозначно зменшення фіскального навантаження на бізнес. Угу. Там є спрощення по ПДВ, не все, не так, як хотілося б, але воно є. І базовий, от якщо говорити про проєкт для бізнесу, для розвитку економіки, то однозначно 3357. Теж його треба доопрацьовувати. Теж я хочу... Це, 3357, це 3357, ви, депутати, розумієте, це депутатський громадянам законопроект, який підписало понад 100 народних депутатів. Це не комітетський законопроект, це комітет, законопроект різних депутатів, але якби забрати з нього норму про скорочення спрощеної системи оподаткування, це був би законопроект дійсно по розвитку і про створення умов для бізнесу. Що дозволите, я хотів би перевести дискусію з дискусії, який законопроект кращий, в дискусію позиції. А, тому що ми не знаємо, який законопроект буде прийнятий в кінцевому варіанті, але ми могли б говорити про ті позиції, які є прийнятними в тому законопроекті чи в іншому, або в інших законопроектах, зареєстрованих народними депутатами. Позиція перша – кардинальна реформа Державної фіскальної служби. Ми всі говоримо про скорочення неефективних видатків, ми всі говоримо про те, що нам потрібно зменшувати тиск на бізнес, що нам потрібно відновлювати довіру. Позиція перша фракції «Самопоміч» на сьогоднішній день – ліквідувати всі підрозділи фіскальної служби, так звані державні податкові інспекції, на рівні районів, міст. Вони не мають жодного сенсу. Несуть неефективні видатки, тиснуть на бізнес. От вам і скорочення витрат. Звісно, за останню інформацію ДФС, 70-80% державного бюджету формують 1700 компаній, це великі платники податків. 20% малий і середній бізнес не є ризиком для держави, навіть якщо його ніхто не буде перевіряти. Тому наша пропозиція заключається в тому, щоб залишити фіскальну службу на рівні обласних центрів. Тобто є Черкаська область, є місто Черкаси, там має бути державна фіскальна служба, яка буде обслуговувати всіх платників податків в Черкаській області. Крапка. Далі, податкова міліція. Ми маємо ліквідувати податкову міліцію як орган тиску на бізнес. Їхня діяльність є повністю неефективною на сьогоднішній день, і статистика це підтверджує. Прості цифри. В минулому році податкова міліція, 6 тисяч податкових міліціонерів, спромоглися передати до суду 41 справу по 212 ухилення від оподаткування з обвинувальними висновками. В цьому році, здається, 43. 6 тисяч міліціонерів. Пробачте, звільніть їх і забудьте про них. Да, можливо, нам потрібна служба фінансових розслідувань, але ми маємо чітко обмежити її повноваження, маємо обмежити їх чисельність і внести ряд змін, в тому числі з Оксаною Продан і з іншими депутатами зареєстрований законопроект 3448 стосовно того, щоб не можна було порушувати кримінальні справи стосовно бізнесу, поки не узгоджене податкове зобов'язання.
Є час у нас. Якщо дозволите, невелика пауза, ви продовжите буквально за 2 хвилини. Час підсумки дня продовжується в ефірі 5-го. Сьогодні фокусуємось на тому, на якому етапі знаходиться процес формування бюджету на наступний рік, на яких принципах він базуватиметься, з якими викликами ми стикаємось. Пан Андрій зупинився на 2 принципах поки що. Ключові з них – це ліквідація податкової міліції і реформування Державної фіскальної служби. Це от те, що ви встигли. Давайте решту 3, наскільки я зрозуміла, ще є. Да, є 3 позиції по ключовим податкам, які фактично мають в цих складних умовах надати бізнесу ресурс для розвитку. Перше – це податок на додану вартість. Держава запровадила систему електронного адміністрування, яка, на наш погляд, має дати ключові речі бізнесу. Це відсутність перевірок податкового кредиту, тому що весь кредит забезпечений грошима, і автоматичне відшкодування кредиту всім інвесторам, які інвестують в Україну, експортують продукцію. Це дасть додаткові обігові кошти для розвитку бізнесу і для інвестицій в можливість інвестувати в Україну. Найкорумпованіша на сьогоднішній річ, від 20 до 40% коштує відшкодування. Друга річ – це податок на прибуток. Фактично ми вважаємо, що це єдиний ресурс, який є на сьогоднішній день в бізнесу, це прибуток підприємства для його розвитку. Тому ми пропонуємо перейти на розподілений прибуток, тобто відсутність податку на прибутку до моменту виплати дивідендів. Бізнес, поки ти не забираєш кошти на виплату дивідендів, інвестуй, куди ти зважаєш за потрібне, держава має тобі залишити ці кошти. Це ви пропонуєте... Це позиція фракції. Наприклад, по податку на прибуток ця позиція є в комітетському законопроекті 35, в депутатському 3357. Ми як фракція на ній настоюємо, і я ще 208 тому на цьому наполягав. І остання річ – це податки на заробітну плату. Ми категорично виступаємо за ліквідацію єдиного соціального внеску як такого. Да? І стягування заробітної плати виключно податку на доходи фізичних осіб. Щоб ви розуміли, 20-20 варіантів Мінфіну це фактично 33% ефективної ставки податку на доходи фізичних осіб. Тобто ми маємо позицію в 2018 році 20 Мінфін пропонує. Окей, давайте, наша позиція 29 з наступного року. От зараз починається позиція вже Мінфіну. Дуже складно. Да. Напевно, вам, парламентарям і, знову ж таки, профільним людям все зрозуміло. Один податок, але одна ставка на заробітну плату. Замість 85 ставок і 3 податків, які є зараз. Зрозуміло. Давайте так, я тоді почну з того, точніше, звернусь в нашій подальшій дискусії до того, що людям, можливо, більш зрозуміліше. Знову ж таки, повернемось до дефіциту пенсійного фонду, про який говорять як про одну з найбільших загроз, які можуть виникнути у зв'язку із от пропонованим, ну, тим, що нам відомо про проєкт бюджету на наступний рік. Отже, вже озвучена цифра безпосередньо пенсійним фондом 124,9 мільярда. Такий дефіцит прогнозується. І наскільки вірогідним є те, що фактично цей бюджет буде, цей дефіцит буде прикладений на місцеві органи влади і скажуть, ну от у нас бюджетна децентралізація відбулася, і тепер кожен в кожному регіоні, ну як хочете, так і покривайте цей дефіцит. Ні, це пенсійний фонд. Однозначно буде компенсація з державного бюджету. Тут жодних таких речей, навіть натяків на це в тих 16 сторінках проєкту бюджету на 16 рік немає. Там немає, наприклад, ПДФО, яке би рівно розподілялося, залишається норма. От я сьогодні була в Київ на відкритті нової сесії, нової ради Київської міської. Там в кулуарах депутати говорять про те, що у Києва забирають більше, ніж у когось. Оцього рівного розподілу поки що немає. Але і про пенсійний фонд компенсацію за рахунок місцевих бюджетів такого немає, не може бути. Але я хотів би коротенько скоригувати. За оцінками на сьогоднішній день Міністерства фінансів, я бачив цифри, вони оцінюють дефіцит після реформи 76 мільярдів. Тому що певні речі будуть зекономлені державним бюджетом, тому що вони теж витрачають на держслужбовців. Що буде з пенсійним фондом, пане Володимире, на вашу думку? Ну, по-перше, пенсійний фонд дійсно є централізованою організацією. Він з Києва розподіляє гроші по всіх регіонах. І це не так добре. Дійсно, ви правильно зауважили, тому що, скажімо, повернення оподаткування пенсії, яке відбулося в травні, здається, декілька місяців підряд, потім його відмінив уряд. Так от, в Києві повертали через 2 місяці людям ті оподаткування, а в регіонах України через 6 через 7 місяців людям не повертали і казали, поки що нема грошей. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, ну от не можна розглядати податкову реформу не в контексті пенсійного фонду.
Не можна, значить, знижувати податки там, на заробітну плату чи на єдиний соціальний внесок і цим самим сподіватися, що будуть платити більше і буде легалізація виплат, зарплат і тому і відрахувань до пенсійного фонду. Навіть... До речі, чому не можна сподіватися? Тому що податки є податками, це зобов'язання і не всі хочуть їх платити. Навіть як зараз 40% єдиний соціальний внесок, уряд каже 20%. Самопоміч каже 0%. Да? Ну, навіть якщо 20% чи 10%, все одно не будуть хотіти власники підприємств платити цей податок. Навіщо їм його платити? Вони будуть уникати, як і уникають. Тобто про вихід з тіні потрібна не пенсійна йдеться. Реформа, в якій люди відраховують на свої індивідуальні рахунки гроші з заробітної плати, і вони зацікавлені відраховувати їх цей пенсійний фонд, і це створює зацікавленість. В економіці працюють інтереси, а не регуляції. І тільки в поєднанні пенсійної реформи такого типу можна вирішити питання і податкових навантажень. До речі, це зобов'язує владу зменшити податок на заробітну плату. Не підвищувати його до 20%, а знижувати. Так працюють в Європі. Податок на заробітну плату у людей зменшують, а відрахування в пенсійний фонд вищими є. Зрозуміло, тому що треба ж залишок коштів для того, щоб прожити. І окрім того, ще раз я звертаюся до депутатів, нам потрібна гнучка, прогресивна система оподаткування індивідуальних доходів громадян. Якщо бізнесмен отримує мільйон, то він має платити до 25%. З такого доходу, з таких дивідендів. А якщо людина отримує 1000 чи 1500, він нуль має платити. Не 20%, а нуль. Це об'єктивно. Всі країни Європи по цьому. Тоді можна говорити про якісь компенсації з пенсійного фонду. Да, я в чому згідна з паном Володимиром? Це з тим, що, звичайно, в сьогоднішній умові говорити про пенсійний фонд треба одночасно з реформою єдиного соціального внеску ПДФО. В цьому згідна абсолютно. Згідна в тому, що збільшення ПДФО, збільшення єдиного соціального внеску навантаження на зарплату 100% заганяє заробітні плати в тінь. В цьому згідна. В чому не згідна? Категорично не згідна в тому, що зниження ставки на навантаження на доходи людей не стимулює бізнес і людей виводити ці доходи з тіні. Чому? Тому що є вже доказ, уже в діючій системі. Ми не будемо... А єдиний соціальний внесок не є. Я вас не перебивала, пане. Зарплата – це інше. Я не про зарплату. Податок на доходи фізичних осіб. Єдиний соціальний внесок. І той платіж нараховується на із заробітної плати з доходу людини. Тому зниження сумарної ставки і ЄСВ, і ПДФО дає зацікавленість, бо тому що дійсно економіка – це інтерес, зацікавленість в виведенні з тіні. Чому? По-перше, тому що це стає можливим, по-друге, тому що будь-який платник податків хоче спати спокійно. І це теж великий аргумент. Тобто ключовий аргумент саме те, що спати спокійно. Ми маємо 6 останніх місяців ви досвіду, мене не почули. Коли працює коефіцієнт 0,4, і є розрахунки Андрія, які говорять про які показують, 0. Що зниження 0. Ставки єдиного соціального внеску дало збільшення надходжень з єдиного соціального внеску в результаті. За 6 місяців ми отримали додаткові 1,5 мільярда гривень до бюджету. Ну, тобто все, на практиці, так би мовити, отримали доказ. Давайте порахуємо, скільки не отримали. За 70% чого, в тіні. Розумієте? Звісно. Так от в цьому питанні. Якщо не будуть люди зацікавлені, щоб їх легально показувати зарплату, відраховувати в пенсійний фонд, вони не будуть показувати і далі. Зараз ви говорите про накопичувальну систему. Все правильно. Але у нас люди, яким уже більше 40 років, не попадуть в цю систему. Про складності. Знаєте, давайте в 92-му році ми це не втілили в життя. І в цьому і теж зараз не можна. Ні, ми втілюємо. Якби втілили в 92-му, зараз зовсім по-іншому жили. Але зниження зарплати, податку на зарплати має йти нульова ставка для найменш забезпечених громадян. І навіть до 2-3 тисяч. Тому що тоді не буде зацікавленості, до речі, і тримати низьку заробітну плату у нашого уряду. Ви говорите все правильно, але за умови, щоб фізична особа відчуває себе платником податків, коли вона знає, скільки вона сплачує. На сьогоднішній день людина не знає, скільки вона сплачує податків, вона домовляється про суму на руки. Тому наше завдання – перейти до одного податку, до однієї ставки, дати змогу людині відчути, що вона платник, а потім дати їй соціальну пільгу. 1000, 2, 3, ви правильно говорите. Але тільки після того, як він відчує, що він платить цей податок.
Хочу до пана Юрія звернутися з питанням, от, а як в бюджетному комітеті взагалі? Які зараз відбуваються процеси, які відбуваються дискусії? Тому що його можна так вважати собі, ну, сесійною залою в мініатюрі, от в питанні бюджету 2016. Ну, поки що жодних процесів і жодних дискусій не відбувається, тому що я ще раз наголошую, що немає офіційного документу держбюджету. Офіційного немає, але є інсайдерська інформація. Так, інсайдерська інформація, по-перше, вона все одно тільки що з'явилася, а по-друге, бюджетний комітет інсайдерської інформації не обговорюють, розумієте? Але на будь-якому випадку бюджетний комітет, на жаль, таким чином складений з таких депутатів, що будь-які маячню, яку нам надає уряд, як минулого року, будь-яка така маячня буде бюджетним комітетом, на жаль, підтримана. Хоча бюджетний комітет мав би навпаки бути на сторожі бюджетного кодексу, мав би навпаки висловлювати гостру незгоду з тим абсолютно знищенням бюджетного кодексу і регламенту Верховної Ради України, як минулого року це відбувалося. На жаль, жодного такого реакції від бюджетного комітету ми не побачили. Зокрема, через те, що в бюджетному комітеті, як і в будь-якому іншому комітеті Верховної Ради, ви чудово знаєте, мабуть, більшість контролює коаліція. Відповідно, якщо коаліційний уряд вносить якийсь проект, на жаль, в тому чи іншому комітеті цей проект доволі легко можна провести. Я хотів просто прокоментувати щодо дискусії навколо проєктів податкової, так званої податкової реформи, що від депутатів, що від уряду. Ну, насправді, різниці такої філософської, світоглядної, між ними великої немає. Тому що що один проєкт, що інший працює на консервацію олігархічної системи економіки і абсолютно не працює на запровадження соціально справедливої податкової системи. Соціально справедлива податкова система – це що таке? Це значить, чим більше ти заробляєш, чи ти підприємство, чи ти юридична особа, чи ти підприємство, чи ти фізична особа, так? Чим більше ти заробляєш, тим більше податків ти маєш сплачувати. Не в абсолютних кількостях, а в відсоткових кількостях. Тобто це має бути прогресивна шкала податку на доходи це фізичних осіб. Це має бути прогресивна шкала податку на прибуток підприємств. Чим більше підприємства, тим більше, власне кажучи, податки мають сплачуватись. Натомість ми бачимо в обох проєктах відсутність цих моментів. Так, пропонується абсолютно тотальна лібералізація, але проблема полягає в тому, що... Ну, може, якраз і суть полягає в тому, що... Тотально лібералізувати, щоб потім зробити градацію. Так от, проблема полягає в тому, тут тільки що була сказана така фраза, що бізнес зацікавлений, щоб спати спокійно, платити податки. Так от, проблема полягає в тому, що якщо ти є олігархічний бізнес, то ти можеш спокійно спати, коли у тебе в кишені суддя, прокурор, податкова. Ти так само спокійно спиш, не сплачуючи жодного податку. І будь-яка лібералізація, не змінюючи кадри, податковій, так, і принципи роботи, не змінюючи правоохоронну систему, будь-яка лібералізація дасть нуль. Навпаки, вона може дати негативний ефект, тому що малий бізнес буде і далі платити ці податки, бо малий бізнес можна легко змусити, закрити і так далі. А олігархічний бізнес і цього не буде платити, навіть ті копійки, які він зараз сплачує. Тому, знаєте, оці розмови про панацею у вигляді лібералізації, я вам скажу, от зараз знову намагаюся попхнути через Верховну Раду ще одну лібералізацію, так звану дерегуляцію, щоб заборонити будь-які перевірки. Так, от заборонили вже на рік будь-які перевірки державними органами. І от ми маємо що? Ми маємо за рік тотальне збільшення незаконних забудов по всій країні, особливо в столиці. Тому що Держбудінспекція, яка так нічим не займається, тепер каже, а ми не можемо прийти перевірити. У вас тут будинок знищується, ми не можемо, у нас заборона. І зараз хочуть ту заборону продовжити. Замість того, щоб, і, знаєте, мотивуючи це тим, що чиновники корумповані. То вибачте, будь ласка, ви замінюєте цих чиновників, щоб вони були не корумповані, замість того, щоб забороняти державі виконувати свої функції. Давайте запровадимо дикий ринок, всі будуть бігати, у кого пістолет, тут і правий. Ну, наскільки я розумію, дерегуляція ж не тотальна. Дерегуляція, наскільки я принаймні розумію, вона все ж таки відбувається, ну, якимось чином, ну... Ну, як? Вона скорочується. Ну, скорочується кількість контролюючих органів. Ну, їх справді. Але ж вам поява, от рік була дерегуляція, так? Що є проблеми. Ситуація погіршилася, не покращилася. Є ризики, очевидно. Прошу. Стосовно прогресивності оподаткування, тому що я вважаю, що тут є певна маніпуляція і популізм, пробачте мені, пані Юрій. Дивіться, по податку на доходи фізичних осіб на сьогоднішній день існує прогресивність. 15-20 – це не прогресивно, ну вибачте, будь ласка. Секунду. Це якась маніпуляція. Секунду. 15-20%. Якщо ви подивитесь, правильно, скільки оподатковується людей за ставкою 20%, то ви побачите, що там трошки більше 5%. Тобто, фактично, більша частина людей отримує доходи до 15%. Так. І жодним чином не впливає прогресивність, про яку ви говорите, вона на папері. Тому що з точки зору доходів вона не впливає жодним чином. Наше завдання – створити умови, за яких ми
маємо усвідомити, що ми конкуруємо з юрисдикціями, які знаходяться напроти. І в Україні має бути вигідно платити податки. Бо той малий, який отримує маленький дохід, він з України нікуди не дінеться. А коли ми говоримо про людину, яка отримує високі доходи, то при плачій прогресивності він завтра їх почне отримувати в іншій країні, знаєте, де буде менше навантажень. За рахунок єдиної ставки ми фактично він буде сплачувати більше, як такий, тому що він буде платити з більшої суми. Якщо ми потім перейдемо до позиції Мінфіну, коли він говорить, що певна сума і пана Ланового не оподатковується як така, то за рахунок цього також буде забезпечена прогресивність. Так от, коли ви говорите про те, що більшість сплачує за кількості нижче, ніж 20%, причиною цього є той факт, що нас просто наша держава не виконує свої функції і не перевіряє, а скільки люди насправді, ті, які сплачують, мали б сплачувати більше за 20%, скільки насправді отримують доходів. От і все. Ви на вулицю спитайте бізнесу, скільки разів їх перевіряють. Ви здивуєтесь. А я вам доповім, скільки разів заносять чемодани прокурору, тому що мені прокурори відписують, що немає складу злочинів. Хоча абсолютно все злочини є, але все нормально. Так от питання, ви перекидаєте з хворої голови на здорову, з ніг на голову кидаєте все. Тому що перше, що треба зробити, це запровадити нормальну систему контролю, де за уникнення сплати податків, де відхиляння від сплати податків, буде реальне покарання. Ми 25 років запроваджуємо систему контролю. Пане Юрію, якщо можна, тоді вже, ну, ми зрозуміли вашу позицію, що все погано, і ми не можемо починати. Ну, ви говорите, що не все у нас... Щодо чого все погано? Я кажу, що ті два проекти, які запропоновані, вони погані. Якщо ви дозволите, я завершу. Я покарання не можу. Можна я... А чекайте, по покаранню, зараз, Оксано, перед тим, як ви скажете, я коли кажу по покаранню, маю на увазі щодо великого бізнесу, добре? Бо зараз ви скажете, там малий середній бізнес, малий середній бізнес так карається. Пане Юрію, я кажу покарання до великого бізнесу, який зараз абсолютно працює виключно з спайкою з державного. Пані Оксано. Я зараз стосовно того, що має бути покарання. Я вас здивую, напевно, але на сьогоднішній момент стосовно всіх порушень, які ви назвали, існують норми закону, які я закінчила. Я вас не перебивала, пане Юрію, які мають можливість, дають можливість притягнути до відповідальності, притягнути до покарання. Але це не виконується чому? Тому що існують норми і ставки податку, і види податку, які виконати реально неможливо. Тому що сьогодні українського виробництва товар є нерентабельним і неконкурентним стосовно імпортного товару. І людина, яка його виробляє, шукає ті лазійки для того, щоб мати можливість заплатити зарплату двом людям, які у неї на роботі. Тому ми повинні в першу чергу, і це є завдання сьогоднішнього і проєкту податкового кодексу, чи в цьому році, чи в наступному, але того, який має бути реальний, правильний. Ми маємо створити умови, щоб в Україні бізнес мав можливість сплачувати податки, мав можливість працювати і тоді запроваджувати реальні, постійні контролі за виконанням цих норм. Не можна спочатку наказувати, а потім створювати умови, які можна виконати. Я з вами погоджуюсь тільки за ним, але я вважаю, що умови, про які ви говорите, це насамперед не податкова так звана реформа, а насамперед це кадрове очищення тих людей, які, власне кажучи, контролюють ситуацію в державі. Оце ті умови. Тому що можна скільки завгодно робити податкову реформу, а якщо суддя такий самий, то нічого не змінить. Я хотів би до цієї дискусії додати такі декілька тез. Чому Майдан? Тому що всім потрібна була свобода, рівність прав, конкуренція, правильно? От в цьому напрямку має відбуватись податкова реформа. Да. Тому що податкова система і митна система є найбільш корупційними системами. Там формуються основні тіньові і кримінальні доходи і так далі, вивозиться капітал за кордон. І то нам потрібно дійсно перепрацювати цей податковий кодекс. Там, до речі, треба змінити назву контролюючі органи, вони не контролюючі. Контролюючим було ОБХСС в радянські часи, а це обслуговуючі. Вони послугу надають щодо сплати податків і допомагають правильно чи неправильно, а не зловживати. І тому в цьому контексті, звичайно, організаційна, структурна перебудова, вилучення цієї міліції, створення фінансової поліції, яка б сама стежила за цими податківцями, як вони наносять шкоду підприємцям. Це ключові моменти. Треба, щоб вони пронизували весь податковий кодекс. Був абсолютно новий документ. Пане Павле, до вас питання, от виходячи з градусу дискусії і, ну, скажімо так, різності підходів і позицій, починаючи з того, що має бути первісним, а що має бути... Ну давайте я додам сюди трохи тоді, може, такої наукової бази, да? Бо, в принципі, це питання досліджене, причому нормально, причому я, власне, для України, я робив такі дослідження і сам. А
оця теорія, що ми зараз залишимо цю таку напіврадянську економіку з державою, ну, з великою часткою держави, покращимо державний апарат, і ми заживемо класно, в принципі, є однією з, вибачте, головних причин, чому ми живемо в найбіднішій країні Європи. Утопія. Так, це не працює. Цей апарат не покращується. Що з ним не роби, він не покращується. Ми маємо зменшити його до розміру, який ми, в принципі, можемо якось контролювати, з яким можемо працювати. Зменшити частку держави, зменшити її тиск на економіку. І тоді від цього, від цієї бази ми можемо щось вибудовувати. Бо державні інституції покращуються десятиріччями. Грузія – це такий суперприклад. Це держава, яка найшвидше всіх у світі покращила свій апарат. Менша. Це зайняло 10 років. Вона значно менша, вона маленька. Це робила погано вибори після того, якось всі про це забувають постійно дуже добре. Так? Ну, це що було... настільки все покращено було, що чомусь та людина, яка вибори, це все робила, людині, яка була російським агентом, і мала грошей більше, ніж Грузія, грузинське ВВП. Так само, як сьогодні Арсеній Петрович говорить, що в цьому винен Кремль. Тобто Арсеній Петрович нічого, не тільки Кремль. Ви дозвольте іншим людям завершити свою думку. Дякую. Грузія – це єдиний приклад покращення таких інституцій. Більше ніхто так швидко їх не покращив. Державні інституції покращуються поступово, на жаль. То якщо покращили, чому ж він там не при владі, скажіть, будь ласка? Ну, може, він ще повернеться. Ну, в нас є популізм, чому в нас був Янукович при владі? Так, я хочу звернутися до представника Народного фронту. По-перше, з коментарем, по-друге, з питанням потім. Ну, мені приємно, що Юрій спочатку там говорить, що він з цим не знайомий, при цьому він 5 хвилин коментував так, порівнював бюджет 15-го року і 16-го, вже говорив про лібералізацію і тому подібне, тобто по факту. Але, шановні друзі, шановні колеги, це є якраз проблема нашого зараз парламенту. От те, що ми бачимо зараз тут, це якраз оті проблеми, які в нас є там під куполом. Це тоді, коли в комітетах фактично працює тільки певна група людей. Частина людей приходить і тут аргументовано по цифрам вже готова от колеги, говорити, називати те, що ми маємо. Інші, наприклад, ну, Юрій, це факт, на сьогодні ти не сприймаєш те, що в тебе є, чи що висвічує Міністерство фінансів, а інші колеги сприймають. Я, наприклад, це сприймаю. Юрій, ми повинні розуміти. Якщо ми, я не перебував, дякую. Я ж при всій повазі. Це трошки некоректно просто з твоєї сторони. Ми говоримо по факту. Пане Юрію, ну почули ж вас. Будь ласка, дайте сказати. Ми говоримо про те, по факту, що є. Ну, ти ж сам сказав, що ти не ознайомився, при цьому ти коментуєш отак, ніби ти знаєш фактично все, що я кажу, що я ознайомився дуже добре. Дякую. Я кажу, що це Дякую. Не можна вважати офіційним документом. От про що я говорю. Ну, офіційний документ. Документ. Тоді, якщо мені нема тоді сенсу тут коментувати. Погоджуюсь. Да? Погоджуюсь. Тоді, чому ми тут сюди зібралися, тобто, фактично? Питання. От і питання. Тому ми говоримо про те, оце ж у нас тоді так і виникає взагалі в Україні, виникає питання, чому там зібралося 426 депутатів, не 450, да, і чим вони там займаються. Ми повинні показувати результат роботи. Я хотів би тут звернутися до всіх колег, і, мабуть, до парламенту в першу чергу. Шановні друзі, буде два, є два, фактично буде законопроекти по бюджету. Ми повинні з цього всього фактично, що є, і депутатського, і кабмінського, ми повинні вибрати найкраще, як правило, в комітеті, в першу чергу, це повинні опрацювати разом з Мінфіном, от, пропрацювати це і на коаліції, пропрацювати це з іншими депутатами, які не входять до коаліції, для того, щоб прийняти дійсно той бюджет, який країні потрібен. Врахувати і всю необхідність забезпечення і армії. От, і Міжнародного валютного фонду, виконання всіх вимог, які є, розумієте? Тобто це першочергові норми, які потрібно вдарити. Міжнародного валютного фонду, ну, ви говорите теоретично правильні речі, але коли доходить до втілення на практиці, то воно дуже, багато, що дуже важко. Розумієте? Починаючи з самих комітетів і завершуючи тим, що виносячи навіть питання в зал, там теж починаються, ну, проблеми політичної доцільності, які все, ну, як мінімум гальмують, а як максимум блокують. Щодо вимог МВФ, до речі, дефіцит в пропонованому, в тому, який нам відомий, проєкті бюджету складає 83,7 мільярди гривень. Ну, МВФ це нібито влаштовує. Точніше, це підпадає під ті умови, які, на яких вони готові продовжувати з нами співпрацю. А що насправді являє собою оцей дефіцит у 84 майже мільярди, наскільки він критичний? Пані Оксана. Ну, на сьогоднішній момент в поточному році ми маємо дефіцит до 10%, офіційний до 10% від ВВП. То та цифра, яку ви називаєте, дефіцит бюджету, вона до 4%. Це той розмір, 3,7, Геннадій підказує, це той розмір, на який МВФ говорить, що якщо ви, ну,
зменшуєте свої витрати відносно доходної частини, ми готові продовжувати з вами співпрацю. Ми розуміємо, що ви... Не критичний, а дуже навіть обнадійливий. Я правильно розумію, да? І ще одна цифра, та, на якій базується проєкт бюджету на наступний рік, принаймні, знову ж таки, з тої інформації, яка нам відома, середньорічний курс гривні 24,1 за долар. Так, бачать це у Мінфіні. Ну, хочу запитати, не знаю, хто візьметься прокоментувати, на чому базується такий прогноз, що курс буде саме таким і не буде рухатись ні в який інший бік. Ну, по-перше, я б хотів сказати, що 4% – це не обнадійливий показник дефіциту бюджету. Країна, яка знаходиться в кризі, в якої відсутній капітал, банки не мають грошей, і взяти на внутрішньому ринку от 80 мільярдів, а ще скрита частина дефіциту є там до 30 мільярдів в інтересах державних корпорацій, банків і фонду державного. Там випускаються також облігації. Тобто все це є дефіцитом фактично. А в країні грошей немає. Значить, ресурсів для підприємств, для бізнесу не буде, якщо держава буде витягувати через облігації, через цей дефіцит, як насосом витягуються гроші з внутрішнього ринку. Тому країна, яка хоче підніматися, вона як мінімум мала б нульовий дефіцит бюджету. Я розумію, війна, є ускладнюючі обставини. Все треба правильно рахувати, економити там, де потрібно. Але 4 – це надто високий показник, враховуючи, що в цьому році підняли тарифи на електроенергію. Ми бачимо, що скрізь тепер зростають ціни на послуги, на товари в усіх галузях. Харчова, там, транспортна, будь-яка галузь піднімає. В наступному році ми не вийдемо в 12% інфляції. Як би не хотів уряд. А на 2% зростання ВВП, як знову ж таки Мінфін говорить? 2% зростання ВВП дуже важко, тому що я сказав, що нема ресурсу, нема притоку капіталу, банки не працюють, а закриваються. З чого буде зростати цифру економіка? Цифру ще одну озвучу до вашої уваги. Профіцит державного бюджету України на 2015 рік, профіцит – це от не дефіцит, а навпаки, за 9 місяців, тобто до вересня, склав 8,8 мільярдів гривень. Таке позитивне сальдо відбулося, хоча за аналогічний період минулого року був дефіцит у 40 мільярдів. На чому? Ну, за рахунок чого? Ми економісти це вже тисячу раз пояснювали. Яка, ви знаєте, яка був курс долара, закладений в бюджеті на 15 рік? Я ж питаю, 17, за рахунок 17 чого? Гривень було закладено. Поясніть. Тобто за рахунок знецінення. Це псевдопрофіцит. Насправді це ніякий не профіцит. За рахунок інфляції. Абсолютно. Я просто хотів, дайте покоментувати деякий тут момент, який ми дуже часто чуємо певну маніпуляцію з сторони коаліції, що Міжнародний валютний фонд чи якісь інші інституції вимагають у нас скорочення витрат. Це неправда. Вони конкретно озвучують умови. Так от, не хочете, не робіть, ми не будемо з вами співпрацювати. То немає такої умови немає. Є умова скорочення дефіциту. Правильно. А чи це робиться за рахунок скорочення витрат, чи за рахунок збільшення доходів, це вже наша внутрішня справа. Тому коли нам уряд постійно розказує про скорочення доходів, я пропоную все ж таки подумати про збільшення, про скорочення витрат, я пропоную подумати все ж таки про збільшення доходів, а не скорочення витрат. Тому що ми маємо скорочувати ще ефективні видатки державні. Ні, перепрошую. Ви знаєте, що треба неефективні скорочувати, так? Але треба неефективні скорочувати, так? Треба неефективні скорочувати. А коли мова йде про мінімальні пенсії, мінімальні зарплати? Це не йде. Чекайте, що наскільки вони піднімають? Наскільки вони піднімають? Ну, подивіться, так само тільки, що вони підняли 13%. Слухайте, якщо їх підняти дуже швидко, ми отримаємо ще більшу інфляцію. Розмови про інфляцію. Інфляцію ми отримаємо тільки, якщо ми гроші надрукуємо і ці гроші роздамо. Так? А якщо, наприклад, буде скасована угода з Республікою Кіпр, наприклад, де ми отримаємо кількасот мільйонів в місяць надходжень, то це не буде інфляційні надходження. Так? Якщо ми запровадимо просиночку оподаткування, це не будуть інфляційні надходження. Ви кажіть трішки повільніше. Знаєте, тут такі надважливі речі кажуть, що у нас країна бідна. У нас країна не бідна. У нас позавчора заступника прокурора Подільського району зловили на 150 тисяч доларів хабарів. Це бідна країна.
країна, а діаматові прокурори теж не що це бідна країна. Просто Боже, не треба людям, не треба людям розповідати заканів телебачення щодня, що у нас бідна країна, у нас багата країна. Тільки гроші розподіляються не справедливо по українському народу, а 0,01% отримає 99% над реальних багатств країни. От в чому проблема насамперед. А можна я закінчу формулювання пана Юрія стосовно збільшення доходів? Я би дуже боялася діючому уряду говорити, що треба збільшувати доходи, тому що вони сьогодні знають тільки один рецепт – збільшувати податки. Насправді, треба вимагати від уряду робити все для того, щоб розвивався бізнес, створювати умови для створення робочих місць. Оксана, не треба боятися, треба вимагати, щоб уряд сприяв зростанню виробництва, тобто завдання наше з вами, пане Юрію, це створення умов для того, щоб бізнес створював робочі місця. І оце повинно бути закладено і в бюджеті, і в податковому кодексі. Надзвичайно і емоційні, і предметні дискусії нас очікують на наступному тижні, напевно, і в сесійному залі, тому що все це ми побачили зараз в мініатюрі в нашій студії, ну а більш глобально, напевно, буде вже наступному тижні. Дякую, в будь-якому разі, дякую шановним гостям за роз'яснення, за пропозиції, за оцінки, за увагу глядачам. Дякую, до зустрічі.